Стартували велосипедисти з центральної площі Почаєва. Далі траса змагань проходила через села Старий Тараш та Комарин Почаївської територіальної громади. Веломарафон «Почаївська гора» розпочався. 35 учасників категорії аматори долають відстань у 25 кілометрів. Учасник веломарафону Назар Покойович у категорії аматори проїхав дистанцію 25 кілометрів за 57 хвилин 45 секунд. Це було круг 25 кілометрів, було через ліс, через поле. Траса була тяжка в деяких моментах, а в деяких було просто. Там було по селах, там більш вкатано і рівнина. В Почаївській горі вирішив їхати спонтанно. Мені тренер розказав, що є можливість поїхати в Почаїв на гонки, на гонку цю. І согласився, та й поїхали сюди. А на велосипеді вже катаюся, ну 6 років вже займаюся. У категорії «Еліта» змагалось 13 учасників дистанцією 80 кілометрів. Леонід Музичук подолав за 2 години 58 хвилин. Спочатку був такий участок тут за асфальтом, де кілометра, не знаю, 3-4, такі, вроді би, рівно, але покриття таке, що трусить, руль не можна тримати. Тобто, якби важко, вроді підйому немає, але важко тримати руля, ну, в колі постійно. Найменшому учаснику змагань Денису Скібінському 3 роки. Він долає дистанцію 80 метрів. Я люблю їздити на велосипеді і всіх обжину. Ура! Змагаємося! Вирішили зробити такий якийсь захід, який би був би цікавий для молоді і для дітей, місцевих жителів, і залучити ще додатково з регіону західного до нас учасників, туристів. Цього року я також з Києва учасник. Тернопіль, Почаїв, Радивилів, Кременець. Більші міста – це Луцьк, Рівне, Чортків. Другий веломарафон «Почаївська гора 2018» тривав продовж дня. Найкращі велосипедисти, які подолали свої дистанції, отримали нагороди. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.